Доктор педагогічних наук Ігор Лікарчук запропонував відмінити золоті та срібні медалі для випускників шкіл. Причина такої ініціативи в російському походженні цієї традиції. Нагороджувати школярів медалями почали з 1828 року. Пізніше, у 1918-му, більшовики відмінили цю традицію, але Сталін поновив її у 1945 році. Після здобуття Україною незалежності нагородження випускників медалями вирішили залишити. Більшість мукачівців підтримали ініціативу, але їх думки щодо альтернативної нагороди за успіхи в навчанні розділилися. Я рахую, можливо, якась грошова винагорода може бути, як виплата для навчання нових, або якісь грамоти, статуетки можуть бути замість медалей. Я вважаю, що це доречно під час війни, тому що я вважаю, що це правильно, і замість цього можна так зробити якусь грошову винагороду або оплата за учобу. Одна частина мукачівців вважає, що медалі потрібно замінити на грошову винагороду. У той час, як інші пропонують альтернативу у вигляді більшої моральної підтримки дітей та поміток в табелі, які допомогли б при вступі. Відмінити їх треба було вже давно, тому що і взагалі я вважаю, що діти всі прекрасні, діти всі стараються, діти всі вчаться, як нагороджувати усіх. Учителів. Місто медалів. Мабуть, більше якоїсь любові до дітей, пошани до дітей, щоб вважалися з тими дітками. Я проработала 22 з половиною роки в школі. Читала біологію в Лисичанській середній школі номер 4 була. Це моя школа, я там училась. Насчет золотой и серебряной. Понимаете, у каждого человека свои таланты открываются. Рано или поздно. Вот надо где-то там делать эту пометку какую-то. Не знаю, характеристики. Зовсім невелика частина мешканців міста бажає залишити все, як є. І вважає медалі нормальною винагородою. Я б хотіла, щоб як було, так і було. Якщо дитина чи людина заслуговує на це, то чого б і ні. Я тільки за. Більшість мукачівців підтримують ініціативу та бажають відміни медалей як пережиток імперської російської влади.